Найменше в нас хворіє дітей від 0 до 17 років, з 18 до 29 років. Серед захворілих ця вікова категорія становить 11,7%, 30-49 років – 33,7%, 50-65 років – 97 осіб – 35,5%, і категорія старше 65 років – 9,2%. Що стосується захворюваності, в області з'явилася позитивна тенденція, яка полягає в тому, що ми плавно переходимо в плато. Отже, перше завдання, яке ставилося в області, а іменно не допустити різкого підйому спалаху і перевести в це трішечки в тривалу хронічну епідемію, досягнуто. Що це нам дає? Це зменшує навантаження на систему охорони здоров'я. Це поліпшує умови для надання медичної допомоги тим хворим, що її гостро потребують.